Це потяг, який облаштували для перевезення травмованих людей. Він складається з 3 вагонів. Замість дверей тут штори, у кожному купе є тримачі для крапельниць та чохли для медикаментів. Тернопільський художник Олександр Лангер розмальовує вагони з 9-ї години. Це другий вагон, який ми розпочали. Намітили синім контуром зараз частину прапору, який йде всією смугою, по суті, по площині вагону. Це перший варіант, перша частина роботи. Зараз прокриваємо його кольором і так будемо продовжувати 2 рази. Наступний буде жовтий, який також доповнить вже, буде повноцінний малюнок. Ескіз малюнку за один день розробив тернопільський дизайнер. Чоловіки планують розмалювати усі 3 вагони потяга до кінця дня. До роботи долучився також тернопільський фотограф Іван Жукевич. Чоловік каже, для художнього розпису використовують акрилові фарби. На один вагон йде близько 4 літрів фарби. Традиційна колористика українська – синьо-жовтий, візерунки, прапор, пташки. Олександр Лангер професійно малює впродовж 5 років. Раніше чоловік розмальовував автомобілі та лижі. У вагонах з фарбою художник працює вперше. Люди, які будуть тут їхати, однозначно знаходяться в неприємному, такому емоційному, тяжкому стані. Тому малюнки, які ми зараз тут робимо, надіємося, що дадуть їм якусь приємність, хоча б візуально. І буде якось легше перебувати в цьому вагоні на протязі всієї поїздки. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.